Туреччина вслід за іншими державами-членами НАТО призупиняє свою участь у договорі про звичайні збройні сили в Європі. Ставте лайк під відео, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Президент Реджеп Таїп Ердоган підписав указ, внаслідок якого Туреччина вслід за іншими державами-членами НАТО призупиняє свою участь у договорі про звичайні збройні сили на території Європи. Про це повідомляє Bloomberg. Відповідно указу, з 8 квітня 2024 року Туреччина призупиняє свої зобов'язання за договором про озброєння, який наклав обмеження на звичайну військову техніку в Європі. Домовленість щодо договору була укладена ще за часів Холодної війни, коли тривало протистояння країн Заходу і бувшого Радянського Союзу. Це рішення ставить Туреччину в один ряд з аналогічними кроками Сполучених Штатів, Великої Британії та Німеччини та іншими державами-членами НАТО у відповідь на вихід Росії з домовленості в листопаді минулого року. Тоді США заявили, що їхнє рішення посилить потенціал стримування і обороноздатність Альянсу шляхом зняття обмежень, які впливають на військове планування. Країни НАТО восени минулого року прийняли рішення призупинити свою участь у договорі про звичайні збройні сили в Європі. Таке рішення було прийнято після того, як Росія заявила про свій остаточний вихід з цього договору. У заяві Альянсу тоді наголосили, що вихід так званої Російської Федерації з договору про звичайні збройні сили на території Європи – остання дія в низці тих, які систематично підривають євроатлантичну безпеку. Також Сполучені Штати Америки зазначили, що так звана Росія продовжує демонструвати зневагу до контролю над озброєнням і підриває правила, засновані на міжнародному порядку. Нагадаємо, що так звана Росія 7 листопада 2023 року остаточно вийшла з договору про звичайні збройні сили в Європі, про це повідомило Міністерство закордонних справ Росії. Варто зауважити, що участь Росії в домовленості було призупинено ще в липні 2007 року указом президента країни-агресорки, а 29 листопада 2007 року там було ухвалено відповідний закон. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!